наші друзі. Балет військового оркестру «Балетмейстер» Ігор Федак, ваші оплески. Ти мешкає в руках нашого балету наш синьо-жовтий стяг. Саме сьогодні ми визначаємо його свято. Адже синьо-жовтий колір, він був у нас давно, в наших предків, які разом йшли з ним в бій і тримали стріще з далекого 14 століття. А хто знає, до речі, де на території України вперше підняли синьо-жовтий прапор? Знаєте де? Я вам покажу, ось там. Ось там, де він зараз майорить, і це відбулося 25 червня 1848 року. Давайте побудуємо цьому факту, це було тут, у Львові. Дійшов час, і Степан Андрійович Бандера одного разу сказав такі слова. Коли один скаже, а мільйони дадуть відповідь, саме тоді Україна буде міцна, сильна і незалежна. Це були слова «Слава Україні». І зараз так воно і дійсно відбувається, коли один говорить, відповідають мільйони по цілому світі. І не тільки наші з вами друзі, наші родичі, не тільки українці, але весь цивілізований світ. Саме із такої назви наступна буде композиція для вас. Слава Україні! Поліція і поволе тер,
Друзі, можливо, комусь здається, що все окей. Можливо, комусь здається, що час іде і все мене. Але давайте не будемо забувати про те, що в нашій країні йде війна. Що дуже дорогою ціною дається нам кожен сьогодні в нашій війні. Так, кажуть, що кушно. Идем посмотрим, идем.